В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора до поліції надійшло повідомлення про замінування головного корпусу Миколаївського національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Чи знайшли вибухівку у навчальному закладі, дізнавались наші журналісти. 9:40 ранку. Біля Національного університету кораблебудування стоять студенти та викладачі. На місці працюють поліцейські та вибухотехніки, чергують рятувальники, швидка та служба газу. У будівлю нікого не пускають. Студентка Анастасія Пархоменко мала зустрітися з науковим керівником. Каже, не вийшло. Багато людей стоїть машина, стоїть поліція, і дійсно зараз не знаю, що робити, бо керівника все ще немає, і що ж я їхала просто так до університету. Дійсно страшно, тому що багато людей, це багато жертв, ну, страшно, і страшно, тому що наслідки дуже страшні для університету. Це університет, який вже більше 100 років навчає людей, і це була велика трагедія для нашого і міста, і молоді. В університеті розпочався другий тиждень екзаменаційної сесії. За словами проректора навчального закладу Олега Дубинського, на момент евакуації у будівлі було близько 2 тисяч людей. Евакуація пройшла дуже швидко, десь біля 5-7 хвилин. Всі співробітники, викладачі та студенти, які знаходились в корпусі, були евакуйовані на вулицю. Було прийнято питання таке, що щодо робочого дня на сьогодні, і вирішено те, що екзамени та заліки, які повинні були сьогодні проходити, будуть перенесені офіційно згідно з графіком. Декан Володимир Парсяк керував евакуацією в університеті. Каже, знадобились навички з щорічних тренувань. Сьогодні, коли ми, перебуваючи в аудиторіях студентських, на своїх робочих місцях, дізналися про те, що університет заміновано, ми знали, як себе поводити. Організовано, дисципліновано, під керівництвом завідувачів кафедрами і відповідальних осіб ми залишили навчальні приміщення, офіси. І тепер відпочиваємо на свіжому повітрі. Відверто кажучи, маю велику надію, що нічого поганого не станеться. Як і висловлюю надію, що винуватець цих незручностей, які ми маємо сьогодні, буде знайдений і покараний відповідним чином. Університет перевіряли протягом 4 годин. Вибухівку не знайшли. В результаті проведеного ретельного обстеження правоохоронці не знайшли предметів, які б могли становити загрозу життю або здоров'ю громадян. За вказаним фактом наразі проводяться першочергові слідчі заходи і вирішуються питання щодо внесення інформації про події до єдиного реєстру досудових розслідувань та надання остаточної кваліфікації. Зараз правоохоронці встановлюють особу, яка надала це повідомлення до поліції. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Міністерство закордонних справ вимагало від Росії назвати дату і місце звільнення українських моряків та повернення кораблів, що були захоплені в районі Керченської протоки торік, у листопаді. Відповідну ноту направили російському міністерству закордонних справ. Про це в ефірі радіо НВ сказала заступниця міністра закордонних справ Олена Зеркаль. За її словами, сьогодні направлять листи до колег з усього світу, щоб вони звернулися до Росії із вимогою виконати рішення Трибуналу організації об'єднання націй в Гамбурзі – відпустити моряків і судна. Усі 24 українські моряки залишаться під вартою у Росії. Вчора Московський суд, міський суд відмовив у апеляції на продовження запобіжного заходу для двох останніх четвірох військовополонених. Це перші засідання після постанови Трибуналу ООН щодо негайного звільнення українців. Утім, захисники очікували, що апеляції не задовільнять, розповів новинам на першому нашим колегам керівник групи адвокатів Микола Полозов. Цілком очікувано було те, що російські судді вдаватимуть, що жодного трибуналу ООН не існує, що вони нічого не знають, і до ухвалення політичного рішення всі ці механізми працюють торованою кулією. Досудове слідство проводить розслідування, суди лишають моряків під вартою.
Невиконання рішення трибуналу, а звіт щодо виконання в трибунал Росія має надати до 25 червня, може призвести до політичних та економічних ризиків для Росії, в тому числі і санкційного характеру. Микола Полозов каже, моряки почуваються добре. Зокрема, Василь Сорока, якому робили операцію на руці, вже потроху її розробляє, щоб повернути функціональність. Водночас, за словами адвоката, військовополонені тільки-но отримали листи, датовані березнем. Така затримка через цензорів, які мають вичитувати кожне послання до бранців. Поставили питання перед слідством про те, щоб листи від рідних йшли у пріоритеті. Для них ця підтримка дуже важлива, і, звісно, кожна звістка з дому для моряка – це такий стимул для того, щоб продовжувати боротьбу і не здаватися. Нагадаємо, торік, 25 листопада, російські військові біля берегів анексованого Криму обстріляли та захопили українські катери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу». Кораблі прямували з Одеси до Маріуполя. У полоні опинилися 24 українські моряки. Їх звинувачують у незаконному перетині кордону. Усі бранці визнали себе військовополоненими. Зараз їх тримають у московському СІЗО «Лефортово». На цьому я з вами прощаюсь. Наступний випуск новин о 13:30.